теж ремарку скажу, тому що все одно треба вертатися до першого основ розуміння, чим є оцей Русо-Мордор. Вони ніколи не визнавали за Україною 300 років жодної самоідентичності, будь-якої відмовної, бо це діалект, від культурної, бо це шароварщина там для якогось там малоросійського села Діканьки, від історичного, у нас має бути тільки наше трактування історії, і тим паче державного. Навіть попри те все, що ми 30 років маємо державу, для Росії ця держава завжди була достатньо атрибутивною, тому що вони дивилися на неї з позиції метрополії, мовляв, якась із колоній після розпаду Союзу, як і інші колонії, отримали так звані суверенітети, але оскільки вони під нами інформаційно, мовно, то вони навіть при декоративному своєму суверенітеті будуть завжди під нами. І це те, про що і Тарас Тецький на початку сказав. Це є взаємовиключні два концепти самоусвідомлення. От допоки Росія є Росією, а Україна хоче і може ставати Україною не лише по назві на букву «У», а по суті, сенсовно, змістовно, доти це ніколи не зійдеться. І всі формули співіснування з тим звіром, це буде завжди формулою «з ним», «в ньому» або «під ним», що й було 30 років. І ось прийшов 2014 рік, який для мене є дуже часто, можливо, нульовим роком української самосвідомості. Навіть не 91-й, бо це просто був ребрендинг, і ми далі пішли комуністичними радянськими рейками. І навіть не 2004-й, бо помаранча революція не спричинила системних здвигів таких державотворчих. А власне 14-й рік, коли ми сказали, що ми є європейський модерний проект антиросії. І все. І якраз звідти йдуть витоки оцього глобального, такого непримиренного протистояння, яке не закінчиться за столом перемовин. Вони можуть зафіксуватися безумовно. І все одно кожна війна, і Байден в своєму цьому візіонерському виступі в «Нью-Йорк Таймс» це написав, що кожна війна закінчиться за столом перемовин. Але тут питання в тому, що за столом перемовин цей звір ніколи не визнає право України на самовизначення своє державне і, власне, повністю незалежне. Йому потрібна атрибутивна якась під ними, можливо, навіть і незалежна держава. Оце і на кону стоїть. І в нас на кону стоїть просто наша повна державність. Не просто формальна. Білорусь, перепрошую, теж формально має і гімн, і територію, і навіть свої війська, я перепрошую, і навіть свою мову. Але це є домініон поглинути Росію. От це така версія Росії, як звіра, який поглинає все своє, вона не припускає жодної форми співіснування. І це привіт усім нашим українцям, які досі думають, що вони можуть вижити під боком, під цією тушою звіра, який буде здихати, буде спливати кров'ю, буде харкати останніми своїми видихами тої своєї гієни огненної. Але він все одно буде Україну не визнавати от як самодостатню ідентичність, яка має право просто букетно цвісти от разом з іншими народами в Європі. Оце і є насправді для мене ця фундаментальна основа війни, і її ніщо поки що не може зважити.